Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді була розпаковка не знялася, бо я відео випадково видалив. Тому вирішив зняти, ну, вже такий розпакований лот, але показати вам по годинникам, що у нас тут є. Ось. Ну що, почнемо з такого, що, в принципі, зараз в даний момент у нас на ходу. Це ось такий ось жіночий кварцовий годинник. Ось. Кісілька. Нічого більше про нього, чесно говоря, в інтернеті не знайшов. Що за фірма, не знаю. Не вскривав. Ну, відкрити, подивитись. DL66, що воно? Чий годинник, не знаю, не можу сказати. Ось, ну, він на ходу. Та і по ремішку видно, що це був жіночий годинник. Такий доволі інтересний. Тим, що нема цифр, як там що знайти, хто його знає. Так, що у нас далі? Давайте ось такий ось годинник фірми BBVA. Знайшов я його, кстати, на eBay за 10 євро. О, продають їх в Іспанії. Це такий ось смарт-годинник, рахує кроки, шагомір, так названий. Ось там 3 тарабанить можна буде вскрити, подивитися. Так, що у нас іще є? Є іще теж така британська фірма. Годинник такий ось, можна сказати, полусмарт-годинник. Міряє крокомір. Ось, шагомір, годинники, дата і все. Фірма у нас тут така ось британська. Карімор. Доволі такі якісні, цікавий годинник. Ось. Бачите, не так все легко щелкнути. І щелкується, ну і ось таке ось у нас тут зображення. Такої цієї фірми годинники продаються на eBay, я дивився, по 30 євро. Навіть не 30 євро, а 30 фунтів виставлений був. Ось, ну, не, правда, не такий повністю смарт-часи, це полусмарт-годинник. Той шагомітр, ось метри. Ось, калорії спалені. Ну, ось такий ось смарт-годинник. Що у нас далі? Ось такий ось цікавий німецький секундомір. От, хоч він такий вбитий, але що саме цікаво, ось стрілку переводиш, на нуль вона збивається. В убитішому состоянии. Ось. Номер 100-230. Може на реставрацію. Механізм, в принципі, доволі весь на місці. Оце на місці, може на реставрацію. Комусь буде, кстати, він продаватися. Ось. Є також номер. Ось і... Така ось надпис. Надпис я, кстати, знайшов, це місто в Германії. Ось. Якась школа. Що в нас іще? Ось такий золотистий браслет. Ось така ось наша українська доробітка. Проволока. І зрозуміло, що це білоруський продукт. Кроно. Вімпел. Годинник не заводиться. Ось. Плат дається не АУ. Ну, не знаю. Не видно, вроді би, ніде. Чи зараз на сучасних годинниках не пишу. Я ще не вивчав. Також цей годинник не вскривав. Ось. Ну, ось такий годинник у нас. Білорусії. Білоруський годинник. Годинник агресора. О, ось такий ось годинник на авто. От, S-Crystal. Цікавий, доволі такий гарний годинничок. З нижнім розположенням ключа. Можна дати в мастерську. Да, щось вже тут. Ось там вже хтось похімічив. Бачите, вже на наших очах.
Так, в принципі, він заводиться, але стрілки перевести, це, звісно, була проблема. Так, треба занести мастеру. Ну, для початку треба приділитися ціною. Я не приділався, так що не скажу. Може, потім зніму відео або додавлю відео по цінам. Це, кстати, недорого. Недорого зовсім. Та на запчастини, я думаю, буде стояти гривень 100. Почнемо. Не знаю, побачимо. Так, ось такий годинник. Романсон. Ватер. Резистор 5 атмосфер. Тобто воду не приміцяємо. 5 атмосфер отримують. Ось такий ось. Цікавий годинник. Правда, нічого немає. Потім кришечка. А, кришечка тут, кстати, вже відкручилась. Так, да, відкручилась вже до мене, далеко відкручується. Що у нас тут? У нас тут кварцевий годинник. Кварцевий годинник. Батарейки в мене такої немає. Шкода, звісно, що скло пошкоджене. Тобто не викуплено. Ой, ще я доб'ю. Ось такий ось годинничок. Треба купляти вже світову. Ну, ось такий ось годинник. У мене цю ціну потім теж скажу. Так, оце у нас швейцарський годинник тріночі. Ну, дивився Матрикс. Автоматик, автоматичний. Подивимося. Да, стрілка пішла. Ось з таким ось браслетом, цілим браслетом фірменним. Ось бачу на аукціоні Віоліті за 100 гривень. За 400 гривень, вибачаю, була продажа за 400 гривень. Правда, не знаю, чи тут цілий ремінець. Щось мені таке. Кажеться, що він такий цілий. Ну ладно, ми розберемося. Ось такі ось жіночі цікаві годиночки. Що в нас далі? Ну, це ось такий ось супер годинничок. Також нема батарейки. Треба перевірити. Ось Volkswagen. Кварцевий німецький годинничок. Ось тут треба щось робити з ключом. Ну, тут ось такий ось. Да, крутити не можу. Ось такий логотип Volkswagen. Не можу відкрутити, треба спеціальний ключ. А ось такий ось просто суперський годинничок залишиться. Залишу я, мабуть, собі. Так, що у нас це? Пластиковий. Це у нас компас. Ось такий ось компас. Армійський, не знаю. Ось такий ось компас працюючий, все працює. Ось компас прилок. Також, думаю, не наш. Китай, не Китай, також не знаю. Казати нічого не можемо. Нема ніяких розпізнавальних знаків. Нічого тут там немає. Ось такий ось компас. Так, ось такий ось прекрасний годинник. З прекрасним циферблатом. Ну, не буду лишній раз крутити, не знаю, що крутити. Авто. Да, пішов годинничок. Ця штучка у нас не крутиться. Антимагнітик, старий Black. Кстати, хтось вже відкривав. Тут на закрутках, але не на закрутках. О, це у нас механіка. І нічого, це не авто. Це якесь у нас. Не знаю, чи китайська, чи не китайська підробка. Нічого сказати не можу. Оце штучка, чи вона дійсно ходить, чи вона не дійсно не ходить, не знаю. Ну, щось я тут авто під заводу не бачу. Ну, на вигляд такі, доволі такі прикольні, на вигляд, по крайній мірі.
авто, 21, камінець, авто, 5. Що за п'ятірочка, вивчимо. Тоді зможу вам більше сказати детальніше. Щось вона не закривається. Ладно. О, все, попала під це. О, ось такий ось золотим циферблатом годинничок. Не авто. Так, цей годинник у нас що таке? Це у нас Orientex. Ой, теж зламаний ключ. Ну, тут ці годинники, в принципі, під ремонт. Також не знаю, чи оригінал, не оригінал. Ось треба дивитися. 17 кріплених кінців. Ну, побити скло. Так, ну, це у нас вже такі, Победа. Доволі такий цікавий теж годинник. Він, правда, не на ходу. Да, бачите, не на ходу. Можна також віддати в ремонт. Ну, ось такими цікавими ушками. Ось. Ну, такими браслети, які можна почистити. Ось такий ось годинник Победа. Made in СССР. Так, доходимо, в принципі, до, здавалось би, до жиру, але це не так. Rolex. Китайський годинник. Вбитий, без ключа. Де він був, я не знаю. Ось такий він прийшов. Цікавий доволі такий ремінець. Ніякого зображення Rolex немає. Ну, нема заводного ключі. І вони, мабуть, кварцеві. Не знаю, не вскривав. Тут вони, кстати, вскривав. Так. Я вони не кварцеві. Ой, тут дуже все плачевно. Тут дуже все плачевно. Останні, так що ці часи були втоплені. І тільки на запчастини. На запчастини як циферблат, стрілки. Може, комусь і буде цікаво. Не знаю. Це у нас такі ось сміття. Ось такий ось помпезний годинник. Альпено, Кавалі. Вроді би, да? Не, Альберто, Кавалі. Ну, Japan Moment. Ну, якась також китайська підробка. Ну, тут доволі такий чудовий браслет. Такий ось буйним. Тут защолка. Браслет доволі такий прекрасний. Можна браслети, звісно, десь задумати, але внутрішній світ його дуже доволі такий плачевний. Та вскривав я їх, дивився. Ось. Ну, там, повірте мені, нічого цікавого нема. Годинник помпезний виглядає, але дешман повний. Ну що, на цьому наше відео завершуємо. Таким ось оглядом. Вибачаю за якість відео. Потрібно, мабуть, купляти якісь лампи. Ось, ну, прошу, підпишіться, підтримайте. Ось, підписники не ростуть у нас. На жаль, і відео все якось чаще випускати. Можна сказати, натхнення не вистачає. Ну все, добре. Будемо надалі знімати відео, показувати. Сподіваюсь, вам на ваше. Бачите, відео є записано, цікаві доволі такі. Ну що, смотри, затарабанило. Все, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Не забувайте підписати, підставити лайки. Ось. І до нових зустрічей, до побачення.